Мінімальна пенсія в Україні зросте на 20% з 1 березня, повідомила заступниця начальника пенсійного фонду в Запорізькій області Вікторія Терещенко. За її словами, для кожного пенсіонера підвищення буде індивідуальним. Воно залежить від отриманого від заробітної плати, з якої розрахована пенсія, а також страхового стажу. Що стосується, наприклад, підвищення мінімальних розмірів, то як приклад я скажу, наприклад, для пенсіонерів, які досягли 65 років, вони мають стаж 30 років, 35 років, та які не працюють. Їх розмір пенсії до 1 березня складав 2680 гривень. То цією постановою визначено, що їх мінімальний розмір пенсії буде складати 3120 гривень. Також це стосується осіб, які досягли 80 років і більше, також їх мінімальний розмір пенсії буде складати 3120 гривень. Ну і так далі. Мінімальна сума підвищення з 1 березня не може бути нижче, ніж 100 гривень, а максимальний розмір підвищення не може бути більше, ніж 1500 гривень. Вікторія Терещенко також повідомила, що змінились вимоги до права виходу на пенсію. Його матимуть особи, яким цьогоріч виповнюється 60 років, і вони мають 30 років страхового стажу. Ті особи, які не мають 30 років страхового стажу, вони мають право виходу на пенсію з більш пізнього періоду. Наприклад, ті особи, які все ж таки мають стаж від 20 до 30 років, вони мають право виходу на пенсію в 63 роки. А цих є осіб, яких і нема 20 років, а є від 15 до 20 років, вони мають право скористатися виходом на пенсію в 65 років.